Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про українців, які дістануть депортацію при виїзді з Польщі через незнання польських законів або ж незнання роботодавцями польських законів. Тому далі дивимося у відео. Останнім часом, друзі, я отримую такі запитання: що буде, якщо я перебув по біометричному паспорту, довше як 90 днів? Або ж я отримую таку інформацію, що я проїхав по біометричному паспорту без проблем на кордоні, хоча пробув більше як 90 днів, і недавно. Я отримав на свою пошту таке запитання, і потім вже відповідь, коли ця людина перетнула кордон. Ця людина перебувала в Польщі більше ніж 90 днів по біометричному паспорту. І всі ми знаємо, що в Польщі зараз триває карантин і є певні продовження дозволів на роботу та польських робочих віз. Є цей закон описаний на сайті Стражгранічної, на сайті е, Ужендів праці, і там пише конкретно, що продовжуються всі польські робочі візи, карти побиту, але це не стосується біометричних паспортів і віз Шенген для людей, які в'їхали вже починаючи від 14 березня 2020 року. Так, це вже друзі було давно, і цей коронавірус вже він затягнувся. І невдовзі я сподіваюся, що він уже пройде. Ну і суть не в цьому, і необізнаність роботодавців та людей, які перебувають в Польщі по біометричних паспортах. Не звільняє їх від відповідальності, яку вони отримують при виїзді з Польщі. Ці люди отримують заборону в'їзду на територію Європейського союзу від 6 місяців і до 5 років. Конкретний випадок залежить від самого прикордонника, адже навіть якщо ви прострочите дні по біометричному паспорту, то ви завжди можете домовитися із прикордонником, попросити його. Або ж е, сказати, що ваш координатор, або ж роботодавець конкретний, неправильно вам розповів, а ви не знаєте польської мови, е, не вмієте читати так і розуміти, що там пише, і вас неправомірно. Проінформували, і після цього ви просрочили дні по біометричному паспорту, не подавшись при цьому на карту побиту. До речі, про карту побиту. Якщо ви подалися на карту побиту і не дочекавшись, її виїхали, то у вас також можуть бути проблеми. Якщо ви хочете дізнатися про цю інформацію, то обов'язково напишіть про це в коментарях під цим відео. Тобто, друзі, можемо взяти узагальнено. Якщо ви не знаєте, де перевірити інформацію, то я вам залишу сайт стражгранічний в описі під цим відео і мобільний номер телефону. На цьому номері можна спілкуватися лише польською мовою і можна зателефонувати лише в денний час доби з понеділка по п'ятницю. Також ще раз, друзі, наголошую, що Польські робочі візи автоматично продовжені, як і дозволи на роботу до офіційної відміни карантину в Польщі плюс до 30 днів для того, щоб покинути територію Польщі. Але біометричні паспорти вони вам лише дозволяють, якщо ви в'їхали по запрошенню по біометричному паспорту до Польщі, дозволяють перебувати лише до 90 днів і не більше. Хіба що ви можете податися на карту побиту для того, щоб продовжити свій легальний побит на території Польщі? Я перепрошую, друзі, що я, можливо, вам зіпсував настрій на свята, так, на новорічні свята, але така правда, і її ніхто не змінював. Просто потрібно слідкувати за законами. Сподіваюсь, що я зміг вам чимось допомогти. Не забувайте підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати найактуальнішу інформацію відносно. Перебування українців за кордоном, а саме в Польщі, і для того, щоб прочитати свою відповідь, яка вас цікавить. За що всі ми будемо дуже і дуже раді, якщо ви знайдете потрібну вам відповідь. Ну, а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.